Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Що ж, товариство, давайте не будемо тягнути, будемо реагувати. Одразу надягаю наушники, по ходу пісні я буду зупиняти і щось там трошки собі говорити, ділитися своїми емоціями і враженнями. Мальта, поїхали, давайте, не тягнемо. It's a little bit loud, I'm a little bit lost, so fucked up. Might be the drinks or the social teas of anxiety. The tension I'm getting, faces I drew on. Can't focus, you know this. When the tick gets up and I'm gone, I feel better in my sweater. I got my stereo, I play songs you know. But hey, wait, what'd you say? Do you wanna? І класно, чудово, позитивно, так, ну, така джазва хороша, джаз-попчик такий, ну, кльово, саксофон там, о, да, до речі, я соло на трубі зіграю, трошки поекспериментую, да, додам сюди труби. Кльово, хороше аранжування, і я почитав текст, да, він буде в закріпленому коментарі, щоб розуміти, про що пісня. І, да, підходить класно, паті дома, все, я в своєму светрі, ну, хлопці так, як дома, так, якби відпочивають. Все, дивимося, відсилки, класно. Аранжування таке стандартне, непередбачуваний такий удар. Ну, це типово, в принципі, для таких пісень. Йдемо далі. Shoes I can offer you, but you're in the groove. The tension is lifting. Now the moment has been too much. It's real me. Our own party, our own party, our own party. Ну, вони ще кота сюди втиснули. Ну, капець просто. Домашнє паті, і на машині їдуть, і дома відпочивають, в домашніх светрах, слухають класну музику, грають в комп'ютерні ігри. Та, бачили? Круть просто. Так, третій. О, а він же светр зняв. Круто, на три частини поділена пісня, і от все між собою грає класно, от всі відсилки. І він так якби в цих штанах, як Майкл Джексон. Типа вечірка, паті, дома, ми і Майкла Джексона слухаємо. Ну круть, класно, молодці. От тут соло буде. Ну, розумієте, ритм, все, лягає зразу, хочеться рухатись, але не скажеш, що вона така крепко запальна, але вона така чова, качова, так як вечірка дома. Та, всі собі розважаються, розслабляються, класно, кайфують, всі відсилки, ну, прям це, розумієте, це суцільне шоу. Також по вокалісту скажу, що він мусить передавати атмосферу вечірки, співати собі спокійно. От я не знаю, напишіть мені, Мальта, ви ж мене дивитеся, за цього вокаліста, бо я собі думаю, що він дійсно, ну, мощно може видати, але тут в цій пісні, ну, не потрібен якийсь супер-пупер вокал. Тут потрібно передати атмосферу вечірки, паті. І це класно в нього виходить. Кльово. А, супер.
Баскер. Давай. Кльово, позитивно, неймовірно, заряджає енергією. От таких вечірок, да, хочеться побільше. Та, ну що ж, супер, супер товариство. Класно. Шкода, що в нас зараз, нам, українцям, не до вечірок, але дійсно такі пісні навіть підтримують духом. Та, я хочу подякувати всім народам, всім націям, які нас підтримують, українців, проти боротьби проти російської агресії. Росія – то є країна-терорист, Росія – то є країна-варвар, Росія – то є країна-агресор. Ну що ж, класно. Давайте я попробую соло вставити. Думаю, буде цікаво. А, і да. До речі, коли я передивлюся всі пісні, я зроблю топ-10 пісень від себе, від слухача, і топ-10 пісень, як нібито я журі. Буду сидіти і оцінювати пісні, все. Ну, тут шоу класно, да. Підписуйтеся. Знаєте, чи попаде якась ця пісня хоч в один топ. Да, давайте я попробую соло ще вставити. Чисто імпровізація. Така лягає, бачите, навіть я зразу собі зловив фа мінор, і можна вже там собі щось накручувати, імпровізувати. Та, ну, цікава пісня. Да, досить цікава пісня. Ну, мені сподобалося, да. Хороша, позитивна, енергійна, в комплексі все шоу, яке ми побачили, воно просто неймовірне. Насичене відсилками, насичене якоюсь теплотою, так. Якимось таким позитивом, френдшіп, да, дружбою, так пахне дружбою прямо, так хочеться на ту вечірку, хочеться на вечірку до цих хлопців. Неймовірно, і те, що вони переодяглися в кінці, все, от, начебто троє там, да, але от і LED-екрани гарно спрацьовано, все підібрано, відеоряд, все по музиці, ну, чітко, чудово, от мені сподобалося, да. Класно. Тому, да, підписуйтеся, не забудьте прокоментувати мені про цього вокаліста, про цей гурт, що ви про нього скажете, чи він завжди так співає, чи дійсно є в нього якісь більш такі потужні пісні. Ну і, звичайно, що. Дякую вам всім щиро за увагу. З вами був Роман Співак. Тримайте хвоста пістолетом.